Внимание. Бо я бачу, що кріпковатий такий, знаєш, та і ще холодноватий. Я тут карався вже. Ой. А цукерки Люль даєш? Ти що? Ну ти чого? Попробувати якусь ляльдяшку. Тихо, попробуйся. А рижа така, як ти, Люлька, волосся. Вот такие. Вот что, Ларика рыжа? Не, ну такие, такие, ну такие, я скажу зараз, не такие у нее. Песочные, песочные такие же все. Ну та рыжиша трошки.